На календарі 5 червня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині, захід о 20 годині 41 хвилині. Тривалість дня 15 годин 42 хвилини. Місяць у Козерозі, іде 19-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Давид, Данило, Марія. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними прикметами, огірки, які висадили у цей день, найкраще підходять до засолу. Багато оводів 5 червня, буде багатий урожай. А зараз якою буде погода 5 червня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області ранкові хмари протримуються недовго. Вдень та ввечері очікується ясна погода, без опадів. Вітер північний 4-8 метрів за секунду, атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 30%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 22 градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до 20-26 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 19 до 21 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 22-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 32,5 градуси тепла була зафіксована у 2000 році, а мінімальна – 7 градусів тепла у 2003 році. Це був прогноз погоди. А далі – наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 5 червня? Овни. Зірки посилають вам випробування. Емоційна нестабільність може стати причиною конфліктів на роботі і вдома. Не проявляйте активності у комерційних справах. Вам буде складно тверезо оцінити свої можливості. Тельці. День рівноваги, гармонії з навколишнім світом та справедливості. Досить вдалий час для ділових операцій, пов'язаних з ризиком, хоча особливих фінансових прибутків очікувати не доводиться. Вечір проведіть наодинці зі своїми думками в тиші та самоті. Близнюки. Несприятливий день для здоров'я. Особливо уважним треба бути чоловікам-близнюкам. Життєвий потенціал на низькому рівні. Особисті стосунки порадують своєю теплотою. Не виключено, що до вас завітають старі знайомі. Раки. Цей день запам'ятається вам поверненням до минулого. Можливо, саме сьогодні вам захочеться побути наодинці зі своїми думками. Використовуйте сприятливий момент для обдумування справ. Належить знайти компроміс між тим, що хочеться, і тим, що треба. Леви. Не проявляйте активності у комерційних справах. Вам буде складно тверезо оцінити свої можливості. Ви не зможете сьогодні подолати всі перешкоди на своєму шляху. Потрібно бути дуже обережним і уважним в будь-якій справі. Ситуація може скластися зовсім не так, як ви цього очікуєте. Діви. Критичний день, на роботі і вдома нестабільність. Можливі різкі раптові перепади в настрої, головні болі. Вам необхідно тверезо оцінити дійсність і не ганятися за порожніми проектами. Терези. Зірки рекомендують тверезо оцінити дійсність і не вірити обіцянкам. Не конфліктуйте з оточуючими та не нав'язуйте їм своїх думок. У другій половині дня можливі різкі і раптові перепади в настрої або головні болі. Скорпіони. Сьогодні вірогідні грубі помилки і прорахунки. Не варто будувати великих планів, починати нові справи, краще зайнятися домашніми проблемами. Ділові зустрічі не принесуть бажаних результатів, тому краще перенести їх на інший день. Стрільці. Несприятливий день. Особливо уважним треба бути чоловікам-стрільцям, їх життєвий потенціал знижується. Невдалий час для ділових та комерційних операцій. Використовуйте сприятливий момент для того, щоб розібратися з невирішеними проблемами в особистих стосунках. Козероги. Критичний день. Нестабільність в особистому житті може стати причиною дратівливості, можливі різкі і раптові зміни в службовому чи суспільному становищі. Вам необхідно тверезо оцінити своє оточення. Водолії – день откровень, очищення думок, роздумів. Відмовтеся від будь-якої активної діяльності та не проявляйте ініціативи. Твереза оцінка ситуації і оточуючих вас людей, здоровий глузд допоможуть вам з честю вийти із ситуації. Риби. Пасивний день. Очікується зниження рівня життєвих сил. Ділові зустрічі не принесуть бажаних результатів, тому краще їх перенести. Будьте уважні при роботі з діловими та цінними паперами. Посилиться відчуження і підозрілість по відношенню до оточуючих.
І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!